і ПСО, пропаганда, фейки, маніпуляції. Все це стало, на жаль, уже буденним у нашому житті. Але чому про це так активно почали говорити саме зараз? Невже правда більше нікому не потрібна? Чому ми самі ж дозволяємо собі брехати? Чому солодкий нахрюк дорожче нам за гірку правду? А причина у всьому – посправді. Я думаю, багато хто вже, можливо, чув цей термін, тож давайте розберемо, що це взагалі означає, а головне, чому ж воно виникло. Дехто досить хибно називає посправду цілою новою історичною епохою. Але, як на мене, поняття епохи воно досить масштабне і охоплює цілу історичну велику добу. І зрештою, якщо розбиратися у понятті посправда, то й взагалі може виявитися, що все людське існування – це епоха посправди. Бо, зрештою, люди ж брехали усю історію. Чи не так? Наприклад, ізраїльський філософ Ювал Ной Харарі сказав, що насправді люди завжди жили в епоху посправди. Homo sapiens – це посправдивий вид, який підкорив цю планету перш за все завдяки унікальній людській здатності створювати та поширювати вигадки. Ми єдині ссавці, які можуть співпрацювати з численними незнайомцями, тому що тільки ми можемо вигадувати фіктивні історії, поширювати їх і переконувати мільйони інших повірити в них. То якщо люди брехали завжди, то як так вийшло, що про посправду заговорили саме зараз? Для цього загалом потрібно зрозуміти причини її виникнення. І для цього я звернуся до роботи норвезького філософа Гунара Скірбека «Епістемічні виклики у сучасному світі», який я описав передумови посправди. Він говорив, що у сучасному світі існує три чинники. І перший із таких чинників – це нові технології. І спочатку він коротко згадує позитивні моменти. Адже нові технології – це швидке поширення інформації у різний спосіб. Нині кожен користувач мережі інтернет може у будь-яку хвилину поширити будь-яку інформацію, яка буде доступна вже у наступну секунду після публікації. І це дозволяє поширювати в цьому числі саме важливі, нагальні новини. А завдяки соцмережам багатьом людям набагато легше висловлювати та реагувати на те, що говорять чи показують інші люди. До цього пункту можна також додати ще одну перевагу сучасних технологій – феномен електронної демократії. Тобто зростання способів електронної комунікації розширює перспективи участі людей у суспільно-політичному житті. Це, наприклад, ці ж самі петиції. Громадяни самі їх створюють на урядових порталах, обговорюють у соцмережах, поширюють та підписують. Хоча і тут буває не без казусів. Да, бачу його, вроду, втягнули на водах. Здавалося б, суцільний позитив, але він абсолютно нівелюється негативними наслідками. І першим таким негативним наслідком є складність та навала великої кількості інформації, з якою важко впоратися самотужки. У невпинному потоці інформації пересічній людині доволі просто розгубитися. Найбільший недолік сучасної доби у тому, що інформація різного ґатунку оточує людину буквально скрізь – у соціальних мережах, новинних сайтах, телебаченні. Причому доволі часто людина просто не має змоги навіть відмежувати справді важливі новини від так званих фейків та менш вартісної інформації жовтої преси. Ризик інформаційного шуму якраз і полягає в тому, що людина почуває себе буквально емоційно та інтелектуально виснаженим. Відтак, у стані такого виснаження доволі важко опанувати важливу, але складну інформацію. Це можна побачити, проаналізувавши ситуацію з коронавірусом. В принципі, на це можна подивитися ретроспективно, тому це вже буде більш наглядно. Кожного дня ми отримували багато новин від медиків та науковців, проте більшості людей досить важко осмислити, наприклад, нюанси будови вірусу, специфіку його поширення, принцип роботи вакцин. Тому вони починали шукати простіше пояснення. На жаль, його вони знаходять у чисельних теоріях змов, перестаючи довіряти професіоналам. Усе сказане, до речі, підтверджене соціологічним дослідженням, проведеним групою вчених на чолі з дослідницею з університету Цюріха Лаєю Кастро. Науковці продемонстрували, що велика кількість інформації не лише не покращує обізнаність, а й навпаки, робить людей менш сприятливими до правди. Тому, власне, друга велика загроза – це інформаційний шум. Він призводить до того, що люди просто створюють собі інформаційні бульбашки, або ж у англомовній літературі це явище має назву ехокамери, або фільтр бабл – бульбашки фільтрів. У буквальному значенні ехокамери – це місце повністю ізольоване від найменших звуків, заходячи до якого людина фактично має чути лише саму себе. Власне дихання, серцебиття та навіть чути, як тече кров по організму.
Відтак, ехокамери, уже в значенні переносному, означають певне інформаційне середовище, у якому людина чує лише відлуння своїх власних переконань та не чує інших. Ой, не чує баба. Подібно до цього можна розтлумачити і термін «інформаційна бульбашка», створюючи яку люди намагаються знайти більш-менш комфортну пристань серед бурхливого інформаційного потоку. Проте тепер, уже маючи вибір з безлічі медіа різної якості, люди обирають собі саме ті, що є близькими їм за духом та фактично лише відображають уже сформовані у них уявлення. Таке явище має назву «підтверджене упередження», і цьому я присвячу своє окреме відео. Відтак, у результаті маємо досить різнорідне суспільство, де кожен живе у власній бульбашці. По-третє, такі великі корпорації, як Facebook або Google, мають досить багато інформації про кожного свого користувача. Від номера телефону, місць перебування до найпотаємніших уподобань. Адже аналізуючи кожен наш пошуковий запит, пост, коментар або лайк, вони пропонують потрібну маркетингову інформацію. Особливо такі сервіси цікавляться нашими негативними емоціями, які є найсильнішими і використовуються у власних цілях. Навіть більше. Такі сервіси можуть впливати не лише на нашу поведінку як споживача, в принципі підсовуючи нам потрібну таргетовану рекламу, але й впливати на наші політичні уподобання. Підтверджує цю думку і німецький філософ Дитрих Бьолер. Перманентна боротьба ведеться з використанням цифрових технологій. Ба більше, через програми, які збирають і поширюють інформацію у вигляді роботів-маніпуляторів на кшталт автоматизованої війни підозр, наклепів, перекручень фактів тощо. На користь цих підозр свідчить скандал, пов'язаний з кампанією Cambridge Analytica. Її, зокрема, звинувачують у втручанні у голосування щодо Брекзиту у Великій Британії шляхом використання персональних даних користувачів в мережі Facebook. Cambridge Analytica збирала особисту інформацію про те, де живуть користувачі та які сторінки їм подобаються, що допомагало будувати психологічні профілі, які аналізували характеристики та риси особистості. До речі, про це є цікавий фільм «Брекзит». Проте, навіть після такого досить гучного скандалу та оприлюднення механізмів маніпуляції, політики абсолютно не відмовилися від цього методу і далі почали його використовувати. Наприклад, за даними BBC, політичні партії можуть на законних підставах зберігати особисті дані окремих осіб, щоб допомогти їм ефективніше вести кампанії. Але складне програмне забезпечення для аналізу даних тепер може поєднувати інформацію про окремих людей з різних джерел, щоб дізнатися більше про їхні характеристики та інтереси для голосування. Щось, що деяких людей може турбувати. Наступний чинник, що впливає на розвиток посправди – це глобалізований капіталізм. Майже всі ЗМІ комерціоналізовані та мають свого власника, який у першу чергу зацікавлений у вигоді. Hello, I like money. Кожне комерційне ЗМІ перш за все бореться за увагу споживача, а тому пропонує багато різноманітної інформації, що може зацікавити і розважити його. Чи хизуються депутати розміром один перед одним? Так і з'являється жовта преса. Таким чином втрачається головна роль медіа – інформувати та бути посередником між владою та широкою громадськістю, а натомість перетворюється на типовий продукт масової культури. Окрім ринкової вигоди, ЗМІ діють перш за все в інтересах свого власника. Наприклад, готуючи матеріали для дискредитації політичного чи бізнес-опонента. Ви підіграєте моїм політичним опонентам. Я не маю нічого проти сексуальних меншин. Остап, я тебе знайду, я наб'ю тобі морду. Або ж працюють, виконуючи пропагандистські замовлення. При цьому такі медіа не гребують використовувати завідомо хибну інформацію, надаючи їй яскраво емоційного забарвлення. Я зараз вам покажу щось. І ви почнете це щось або цього когось ненавидіти. Саме у цьому місці і виявляється певна дилема. Існує напруга між стратегічною боротьбою за одержання прибутку та ліберально-демократичним ідеалом журналістики як професії. Тобто, з одного боку, лібералізм передбачає свободу слова і вимагає чесної та прозорої журналістики, гарного, хорошого висвітлення фактів, подій. А з іншого боку, цей же самий лібералізм передбачає свободу ринку, що і призводить до існування різних недобросовісних медіа, які продукують фейкову інформацію, жовтий журналізм, джинсу тощо. Через це зростає недовіра і до журналістів, а найнадійнішим джерелом стає сусідка, у якої є кума, брат чоловіка якої колись працював в СБУ. Мої фари кажуть, що війна ще буде 5 років. Не вірте! Оксанка кинула на карти і карти показали, що в кінці
Ждемо! Врешті, третій і останній чинник – це нові класові констеляції. Змінюється ринок праці, а тому люди почувають себе покинутими, бо втратили своє звичне місце та контроль над власним життям. Модернізація, нові технології, які заміняють працю людини, зникнення певних професій, а також відчуження праці, що призводить до втрати сенсу. Про цей феномен я детально розповідаю у своєму відео про фільм «Атлантида». Все це породжує втрату сенсу та якоїсь опори у житті. Адже раніше робітник отримував професію, що гарантувала йому стабільну роботу на все життя. А тепер він постійно ризикує лишитися ні з чим. А сьогодні, в завтрашній день, не всі можуть дивитися. Вірніше, дивитися можуть не тільки лише всі. Мало хто може це робити. На цьому фоні виникає недовіра як до традиційних політиків, так і до експертів. Адже люди почуваються покинутими. Політики, попри всі свої обіцянки, більше не в змозі забезпечити стабільне та зрозуміле майбутнє. Експерти ж або говорять недоступною більшості мовою науки і тому залишаються незрозумілими. Або ж надають невтішну та некомфортну інформацію, яку не бажають чути. Ну, а з тим, що ви поверхнево встигли ознайомитися, власне, чи погоджуєтеся? Ну, звісно. Ні? Абсолютно. А як думаєте, чому? Я взагалі не думаю. Недовіру до експертів може посилювати і те, що зараз має місце таке явище, як корумпована наука, про що Скірбек згадує в одному з розділів. Воно полягає в тому, що певні експерти чи науковці можуть спеціально фальсифікувати свої дослідження задля економічної вигоди або ж задля слави. Вигода полягає в тому, що науковці готові створювати хибні замовні дослідження. Наприклад, якась політична сила може замовляти соціологічні опитування, які би відображали потрібні їм настрої у суспільстві. Наприклад, одразу згадую вибори мера Києва і так званий прорив Пальчевського, коли звідусіль запевняли, що він там ледь не перемагає і, в принципі, немає сенсу голосувати за іншого кандидата. Але, на щастя, реальність виявилася взагалі протилежною. Або ж, уже про зовсім недавній випадок недобросовісної соціології розповідаю у своєму новому відео про пропаганду «Толік Буцюн». До речі, по можливості закиньте своїх пару гривень і допоможіть закрити Толіку збір на машину для ЗСУ. Всі деталі будуть в описі під відео. Слава ж досягається шляхом спеціального підігравання суспільним очікуванням. Адже профани можуть мати надто високі очікування щодо певності, яку можна отримати за допомогою наукових досліджень. Наприклад, винайдення швидких, а головне – дешевих чудодійних ліків. Щучка дерниста та вейник наземний – це вбивці коронавірусу. Трава росте під нашими ногами в Україні. Просто таку сенсаційну заяву зробив український вчений Олександр Гриневич. Однак такі дослідження виявляються хибними, і люди лише більше розчаровуються у науці. Сюди ж можна віднести і псевдоекспертів, які спеціально досить красиво говорять те, що люди і так хочуть почути. Боже, який він експертний є, так класно. Але коли такого псевдоексперта викривають, то в людей загалом може з'явитися якийсь сумнів і щодо інших, і взагалі стосовно науки. Врешті, навіть хороші експерти і журналісти можуть помилятися, бо вони теж люди і людський фактор, відповідно, ніхто не відміняв. Але помилятимуться вони явно менше, ніж ті, хто взагалі не розбирається в темі. Можуть бути і помилки у розрахунках, і вплив суспільної думки чи власних якихось упереджень. І часто їхні фейли запам'ятовуються навіть більше. А все тому, що ми більше пам'ятаємо щось погане, якісь виключення. Наприклад, коли ми читаємо якесь ніби достовірне видання, але раптом воно публікує якусь джинсу, чи журналіст погнався за хайпом і захотів пошвидше опублікувати новину, не перевіривши її достатньо. Сука, це його. Той степлю. Це викликає сумнів і навіть після спростування залишає певний неприємний осад. Усі ці три фактори і призводять до виникнення ситуації посправди. Саме так. Слідом за багатьма вченими я також схиляюся до того, аби називати посправду саме ситуацією. Наприклад, на думку українського філософа, директора Інституту філософії Національної академії наук України Анатолія Єрмоленка, префікс «пост» свідчить про виникнення якогось нового суспільного явища або стану, яке порівняно з попереднім станом є досить невизначеним, недостатньо ідентифікованим, проте має до нього певне відношення. Це стосується і посправди, яку навряд чи можна назвати історичною добою або епохою. Радше йдеться тут про ситуацію посправди. Отже, можна сказати, що така ситуація, вона є швидше як відхилення, як певна патологія історичної доби, у якому ми живемо. А живемо ми у добу постмодерну,
саме він своїм специфічним відношенням до істини і створив усі благодатні умови для виникнення ситуації посправди. І про це ми поговоримо наступного разу. І, до речі, я хочу зробити цілу велику серію, це, можливо, буде навіть десь десяток відео про посправду, оскільки це є те, що я дуже детально торкаюся у своєму дисертаційному дослідженні, і, в принципі, те, що я вивчала десь 4 роки, його, погодитися, досить важко вмістити в 10-20 хвилин. Тому очікуйте ще багато відео на цю тему.